Вітаю на каналі Юлії Форестер. Сьогодні про Джамбо Паф Цикнодис, який вже відцвітає. Скільки ж він квітнув? Перші квіточки почали розпускатися десь 3-4 лютого. А сьогодні це вже 20 лютого, тобто близько 2 тижнів. Він у мене проквітнув, стояв на вікні без підсвітки. Сподівалася, що це продовжить його квітування. Він процвів 2 тижні. Ось уже пару квіточок вже відсохло, відсушилось. Ну і починав відсушувати квіточки в тому ж порядку, в якому почав їх розкривати. Найпершими відсушилися ті, що першими розпускалися. Можливо, важко повірити, але досі квітне мій хистиліс Гігантея Оранж. Такі бліденькі квіточки. Єдине, що носики у них почорніли, тобто я думаю, що це вже знак до відквітання. Ось-ось і має закінчити своє квітування, яке триває вже 3 місяці, починаючи з 5 грудня 2020 року по зараз уже 20 лютого 2021 року. Ну і ще не відцвіло, але вже збирається. Ну, тобто будемо говорити 3,5 місяці, десь так. Квітування ринхостилісу Гігантея Оранж. Я купувала його як оранж, але чомусь в мене такі думки все частіше з'являються, що це пересорт і є ще варіація піч персиковий. Мені здається, що він більше схожий на персиковий, ніж на оранж, ніж на оранжевий. Хоча на початку квітування він був яскравіший, більш оранжевіший. Ще з новинок моїй колекції розквітла ось така камбрія. Я не знала, хто це в мене, як вона квітнутиме. Це з епіцентру від Цвіташка. Дві бульбочки купувалися. Ось така в мене черевашка розквітла. Вона має аромат досить інтенсивний і пахне прянощами. Мені дуже чітко відчувається запах духмяного перцю. От як такий же запашний, така з перчинкою орхідейка. Не знаю, що це за квітка, назви не знаю, буде така безім'яшка. Я думаю, що я її вигадаю якусь назву. У мене всі орхідеї з іменами в колекції. Трохи на неї напала якась напасть. Я пошукала в інтернеті, схоже, є такий кліщ, який все листя висотує соки. Він не павутинний, а от саме там писалося «ліственно-сосущий кліщ». Ну, от мені схоже на нього. Бачите, так він пошкодив бульби їй, такі вони наче пошорхлі. Листочки теж я позрізала, найбільш пошкоджені. Обробила вже декілька разів. Ну, сподіваюся, що все добре. Квітконоси, якщо розпускаються нормальні, значить ми його перемогли. І на цій позитивній ноті хочу з вами попрощатися. Дякую за увагу. Пока-пока.